Тіма дуже талановитий і дуже харизматичний. Ради свої роботи, ну, навіть я б, мабуть, не наважилась, бо це перший, і він їх творив понад 2 роки. Малюю танка. Диви, яко. Ось такий буде в нас длиннющий танк, а в нього такий. Ми почали, коли він ще геть зовсім маленьким був, йому 4 років не було. А взагалі така ініціатива в нас виникла, коли всі збирали кошти, і він теж хотів, але не знав як. І потім я дивлюсь, а стопка робіт у нього більше і більше. Я кажу, Тимофій, а давай якось твої картини, можливо, продамо, зберемо кошти, і теж відправиш і здійсниш свою мрію. Щоб Україна перемогла і щоб Путіна не було.